Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Розпочинаємо цей тиждень разом з вами. Телерадіопроєкт «Між нами». Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. Запрошуємо до спілкування. Ну, до речі, ще запрошуємо до наших діджитал-платформ «Суспільне Запоріжжя» ютуб-канал і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Водохреще, Йордан, Богоявлення, Ордана тощо. Це свято має чимало назв, які відображають різні релігійні вірування. Як і що саме святкують нащадки козаків, тобто ми з вами дізнаватимемося у нашого гостя, президента Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська Федерація СПАС Олександра Притули. Вітаємо вас. Доброго здоров'я. Тож, козаки, яких вірувань все-таки більше дотримуються, народних чи християнських? Знаєте, дякую вам за це запитання, Юля. Дуже так звучить, народних чи християнських. Справа в тому, що ну, козаки, безумовно, православні люди. Да? Але це козаки – це носії звичаїв, обрядів, скажімо так, які склалися в народі. І народ, який, от, ну, в якому традиція християнства, вже, ну, православ'я, вона пронизала повністю звичаї, обряди народні, да? То, безумовно, не можна так роз'єднувати народні чи там християнські. Хоча зараз багато течій, але секти завжди були, існували, і були, наприклад, давні якісь вірування. І от унікальне козацьке православ'я, що це мало не єдине таке, знаєте, козацьке православ'я саме, де воно склалося в таку традицію, де поєднувалися і старі звичаї, обряди, і нове, умовно нове, да, якому там ну, тисячу років, да, коли Русь хрестили там. І тому так говорити, на мій погляд, не можна, бо козацтво – це єдиний, який, наприклад, єдина інституція, яка утримувала православну віру і дотримувалася характерників, які ну, не були, скажімо так, за дослідженням не зовсім християни, да, характерники, але вони були християни. Якщо ми подивимося про Сірка характерника, то Сірко був православний, захисник православної віри. А з іншого боку, він перетворювався за переказами на Хорта, перетворювався там на Сокола і вивідував. Це що? Це магія. От, тобто народна магія, да, умовно. Тобто, де це оця грань? Це сьогодні нас намагаються там роз'єднати, якось розказати, ми більш там православні, а ми більш там язичні. Але це, мені здається, це треба подивитися одне звичай нашого народу. Тобто звичаї, так? І безумовно, козаки, вони, оскільки носії звичаїв нашого українського народу, а я вважаю козацтво – це авангард, носій козак – це носій і захисник духовності українського народу. Тому для нас немає нічого те, що ми відмітаємо або ще що. І тому, безумовно, традиція водохреща Йордану, вона війшла в народ уже багато сот років, і ми дотримуємося цього звичаю. Тож як козаки святкували? Ну, насамперед, це служба Божа, да? Бо козаки були дуже віруючі люди, і за моїми дослідженнями, як вони святкували, да? А як святкують зараз. Тобто, раніше запорозьке козацтво, це можна почитати в Андріана Кащенка, оповідання про славне військо запорозьке називає, в Яворницького можна почитати, в істориків. Чому я довіряю цим історикам? Бо вони спілкувалися з сучасниками. Той же Дмитро Яворницький, він опитував Микиту Леонтійовича Коржа, який останній генеральний кошовий суддя, да, був. І тобто це люди носії. Зараз можна попридумувати, там в архівах записане. Я менше довіряю архівам, наприклад, хоча я не історик. Да? От хто такий історик? Той, хто сидить в архівах. Але задайте питання, якщо ви захочете, наприклад, відібрати квартиру у сусіда, так? Ви збережете документи, що цей сусід володів квартирою? Те ж саме і архіви, ті, які писали нам Російська імперія, або писали, наприклад, от я читав повість «Временних літ», коли ну, явно читаєш, і за клеймом проклятих древлян мозолістою рукою полян.
да, наприклад. Тобто панівна, значить, там слов'янське плем'я полян, вони брали данину від древлян, і тому древляни були, наприклад, полудикі. Згадайте, наприклад, холодну війну, коли американці вважали, там Радянський Союз – це червона сорочка, лапті, гармошка, там медведь і бутилка водки. А ми в Радянському Союзі вважали дядю Сема, який намагається з'їсти цей земну кулю. Тому, коли говоримо про як святкували, так, то треба довіряти сучасникам. От Андріан Кащенко, він описував, хоча також люфт при украшення треба. Козаки як мінімум 4 рази на день молилися. Тобто перша за утрення молитва особиста, далі йшли за утренню в церкву, ті, хто не були на чатах, обідня і вечірня. Тобто, і безумовно, Йордан – це освячення води, коли традиційно священник виходить, там робить молитву, опускає хрест, і тоді вода вважається освячена. Хоча, якщо навіть, я задавав завжди от навіть священникам питання, а якщо ви хрест не опущите, вода буде освячена чи не освячена? Як же ж Ісус Христос хрещався, так, без ваших хрестів, коли ви без ваших хрест, традиція ж ця також, священників зараз, от православ'я, вона склалася нещодавно, декілька сот років тому. А як же ж так? Вода тоді не була священна. Колись один московський піп вийшов, каже, слов'яні до хрещення Русі були дикі племена, а як тільки похрестили, вони одразу стали цивілізованими. Це дурість або реклама власного магазину, да? Умовно так би мовити. Тому, як козаки святкували, це роками, тисячоліттями традиція, яка склалася, і умовно вона виливалася згідно загальноприйнятої віри, релігії. Тому поєднувалися. Наприклад, козаки йшли в церкву обов'язково. Потім святилася вода, і деякі козаки там окуналися в ополонці. Але треба казати, згідно Андріана Кащенка, вони в будь-яку погоду зранку йшли купалися в ополонці. Тобто я досліджую здоровий спосіб життя. І коли зараз сучасні течії говорять, не було в Україні традиції, то москалі нам занесли купатися там в ополонці на водохреща. Да? Шановні, почитайте звичаї нашого народу Олексія Воропая, який досліджував професійно це. Знаєте, треба зробити, от ми окремі, не такі, як там, наприклад, інші народи або ще що таке. Да, це ми занесли, наша культура українська, вона прадавня, і інші народи брали у нас також. Але ми дещо ділилися з іншими народами. До речі, про наші культурні... Я так вам не відповів зовсім конкретно, да? І ще повернемося про святкування козаками, але про те, як святкували водохреща наші пращури. У нас є коментар Світовіта Пашника, голови Всеукраїнського об'єднання громад русинів, українців, сповідників слов'янської віри, Руське православне коло. Саме про народні вірування. Будь ласка. У нас споконвіку не так багато відомо, нам відомо тільки те, що залишили нам етнографи. Вони дійсно зазначають, що люди на водохреща збиралися біля водойми, тому що водойми – це символ такого життя, бо там, де вода, там і є життя. І вода дуже ушановувалася нашими предками. І тут ідуть ряд свят, які пов'язані із народженням нового сонця. І ось на Новий рік сонце мало б сісти у човен. Місяць, бо раніше кожен місяць у більш давні часи починався з молодика, це місячно-сонячний календар. І цей молодик має вирушити рікою, звідси і рік, ріка. По 6 днів тиждень був колись давнину. Він зараз у нас зберігся, така символіка на циферблаті годинника. І ось на другий тиждень, уже 12-й день, має б завершитися творення світу. І в цей час проводиться водосвяття. Люди збиралися біля водоймища, розпалювали вогнище, щоб було потім дійсно де зігрітися, тому що часто були морози. І відповідно, якщо це дозволяло можливість, і вода вже замерзла, то робили поруб, де воду освячували. Вони брали із вогнища головню гарячу і засовували її у воду. Що це символізувало? Справа в тому, що коли сонце заходило у світові води, то воно якби освячувало їх. І вважалося, що треба освячувати воду від заходу сонця до сходження
сонця. Бо коли вже сонце сходить, то свято вже називалося тоді Богоявлення, бо Бог з'явився, він виходить по той біч, тобто світових вод. Він має би вже народитися. І оцей шлюб, коли вогонь і вода мали поєднатися, він є священний. Він і називався Ордан. Тобто Ор – це вогонь або сонце, і Дана – це є вода. Оцей священний шлюб, він якби і освячував саму воду, і вода вважалася священною. Навіть цей час навколо порубі або саму навіть воду лили або вино, ну це більш дорогі такі беремо обряд, або просто узвари з червоного буряка, або навіть просто з якоїсь рослини, яка дає червоний колір, щоб освятити його, показати кровозмішання оцього шлюбу великого. Ця вода вважалася вцілющою, і в цю воду люди набирали собою і часто навіть намагалися зберегти. Коли вода промерзла і правильно освячена чи сріблом, то відповідно вона може довго триматися. Оцією водою мазали собі обличчя, обов'язково треба було митися цією водою, помити руки, помити навіть дітей, якщо з собою брали, то і дітей омити. Ну, а вже найбільші сміливі люди, які вже коли всі вже понабирали там воду, або окрему пору пробили, і там могли навіть і скупатися, цій воді освятитися, якби теж разом із сонцем зануритися у світові води, тобто освятитися. І вважається, коли ти повністю занурюєш своє тіло, то ти отримаєш здоров'я тоді на цілий рік. Ось так зазначив світовид Пашник, голова Всеукраїнського об'єднання громад русинів-українців, сповідників слов'янської віри «Руське православне коло» про народні вірування, які побутували на водохреще у нас в Запорізькій області. Прокоментуйте. Так, дійсно, дуже цікаво світовид розповів. І, мабуть, ця картинка, яку він намалював, мабуть, все-таки базується на свідченнях етнографів, і він підтвердив мої слова, тому що ми можемо казати те, ну, треба довіряти переказам, треба довіряти міфам, треба довіряти, але розуміти, що вони несуть як в собі якусь суть. І, безумовно, давнє вірування наше, ми були сонцепоклонниками, там, наприклад, за часів аріїв, да, які проживали скіфів. Ми не знаємо, як скіфи, чи святкували вони водохреща, чи ні. Але однозначно в цей день вода, вона абсолютно структурована. Це я вам кажу, як вчений. Несе цілющу силу. Як вчений. А структурована вода, вона сама по собі несе цілющу силу. Вода, згідно японським вченим, вона відчуває молитву. Вода, вона жива. І це дійсно так наші пращури знали. Зостається лише дивуватися, звідки наші пращури в традиції вплітали сучасні наукові знання. От і все. І тому, безумовно, будь-яка віра, релігія, яка приходить, вона намагається базу цю використати. І, ну, безумовно, власне, так. Да. Світовид теж зазначав, що коли прийшло християнство, воно просто увібрало в себе традиції, безумовно, здебільшого. Безумовно. І тепер поєднало і народні вірування, і християнські, безумовно, традиції. Безумовно, дуже багато таких свят. Великдень, наприклад, от це день, і коли не буває, завжди сонячний, да, великий день, ми називаємо Великдень. Наприклад, свято, от Рахманський Великдень є у нас, да? От вдумайтесь, де це слово? Рахмани, Брахмани, да? Рахманський Великдень. Тобто багато таких моментів, які потребують дослідження. Ми не будемо говорити сьогодні, це дуже довга тема цілої конференції, і кожен бачить по-своєму, навіть доходить до радикалізму, навіть такі бачення сьогодні там наукові, дослідження. Але що однозначно, є традиція. Треба сказати дуже правило, традиція, яка склалась, колись була інновацією. Колись сказали, а зробіть отак, і ви будете здоровими. Наприклад, я доповню світовий, да? Я збирав багато переказів. Є переказ, якщо це таємничина передавалася в родах, якщо ти до сходу сонця купаєшся, то ти будеш весь рік здоровий. Ну, ми перевіряємо ці речі, не буває так. Хворіють все рівно люди, але посил дається. І я думаю, чому це давалося? А тому що людині, яка возвірувала, кожному, як православні говорять, повір'я його дано. Да? І це формує оці всі моменти, традиція, наш світогляд. Традиція колись була інновацією. І, можливо, сучасні інновації колись стануть традиціями. Розумієте? Ми вже до води по-іншому відносимося.
Ми, наприклад, коли купаємося, я кажу, дана водиця, рідна сестриця, помий моє тіло, очисти мою душу і укріпи моє здоров'я. Дорогий Небесний Батько, благослови нас. Ми говоримо так, але читається Отче наш. Отче наш – це молитва, яка для всіх релігій. Але виходить священник, наприклад, сучасний, наприклад, українське православ'я. Ми нещодавно отримали Томос. Це зовсім інша традиція. Українською мовою читаються молитви. Ще років 35 тому читалося на старослов'янській молитві ці всі. Де воно тут? Розумієте? Все змінюється. Залишається сутність. Тобто головне, в принципі, це щирість. Щирість віри. Наскільки я зрозуміла це ваших слів. Світовид також зазначив, що здавна святкується Водохреща 5-6 січня. Але оскільки юліанські і григоріанські календарі наклалися, то 19 січня тут уже у нас виступає в ролі святкування Водохреща. Коли святкують козаки? 19 січня, от у нас так склалися так, сучасні козаки, вони святкують згідно православного календарю 19 січня. Ну, по-перше, це зручно соціально, бо виходить священник і освячує воду. Безумовно, сучасна там рідна віра, я також я не ворог, я прибічник цієї віри. Ну, як віра, чи можна це назвати вірою? Мабуть, можна, бо скільки люди, є певна кількість людей, яка вірить. І тому, от у нас в Спасі немає протиріччя цього. Якщо там в православі, якщо у них там у світовида, можливо, якісь протиріччя є, то ми служимо народу України і заради того і не повчаємо, як служити, бо наше гасло вдосконалює себе людина через себе світ. Тобто, і якщо ми, наприклад, ті ж самі православні, вони вирубують хрест, да, в крижі. А коли немає, то так купаються. Да? А рідновіри, нехай, ну, вони можуть кола вирубати і скупатися в полонці, яка особлює собі загальне коло всесвітнє. Так? А хрест, наприклад, це вже православ'я. А козаки? Козаки, ну, як правило, сучасні козаки це вирубують хрест, ставлять хрест, якщо дозволяє собі ця погода. Да? Це, але що давало свято Водохреща? Воно давало згуртованість громади. Робилися на кризі, робилися раніше ігри. Наприклад, тут санчата наші, це з важелям, знаєте, як це робилося? От вліт вмуровувалося в ополонку, яка примерзала, вмуровувався такий стовп, який крутився умовно, так? І ставилася паралельно льоду така палиця, де маленький був такий, знаєте, важель, і люди розкручували санчата по колу, так? І хто утримався на санчатах, той вважався, ну, скажімо так, і козак, молодець, да? Така була гра. Ну, тобто людина вилітала. Тобто Водохреща – це не лише пірнання в ополонку. Це ігрища, це лава на лаву на льоду, обов'язково збиралися козаки. Чому? Це гуртування громади. Так ж була на Волині, зберіглася гра наша «Смалений вовк». Це спасівська гра. Вона дозволяла навики отримати виживання в вогнищі, в пожежах, в степу. Тобто, коли кожух от приймали молодого козака в атагу, то завдання було треба встояти до такі жорстокі ігри. Але вони давали свій момент. Чому? Бо кожух виворачував назовні, ну, такою шкірою, да? Раніше ж не було підкладки в кожухах, да? Виворачував і шапку вивертав, і умовно п'ятеро чи шестеро, чи скільки там козаків, брали в'язанки з очерета і підпалювали їх, і штовхали оцього козака. Завдання козака було вирвати оцю в'язаночку і втриматись на ногах, бо вигравали оці смаленого засмажити, да? Вони придавлювали його і умовно, ну, піджарювали оцей кожух, да? Справа в тому, що овчина, коли вона спалюється, вона виділяє вуглекислоту. І оця ця така, знаєте, виникає якби захисна плівка така, що козаку нічого. Але це дозволяло уже потім вижити в степу. Чому? Бо коли підпалювали степ, то козаки виворачували свої кожухи, одягали шапки, які давали, і бігли назустріч вогню, і це дозволяло їм не спалитися під час степової пожежі. Тобто, оце, окрім релігійних, суто практичні, ігрових, і ще й навчальні є традиція. Безумовно. У нас є коментар єпископа Запорізького та Мелітопольського православної церкви України Фотія. Як готуватися, власне, до богоявлення за релігійними канонами? Замова занурення в ополонку ніяких гріхів не змиває. Змивають гріхи – це сльози розкаяння людини в тих гріхах, яких вона вчинила.
традиції. Тому деякі міри, особливо в наш час, можна сказати, що деякі нешанобливо підходять до ставлення до святої води, і таке, знаєте, йде якесь зухвальство, гординя, що людина там зимою пірнає в воду. Нічого тут такого, сказати, благочестивого в цьому немає. Стосовно, як себе готувати до свята Богоявлення. Сьогодні є у нас навечір'я Богоявлення, і православні люди за традицією в цей день приходять до храму, набирають невелику кількість святої води, яка сьогодні освячувалася, і цією водою скроплювали всю свою господу, весь дім, чого вони там мають, там хто має сад, хто має якусь там городину, поле, де там може хлів з тваринами, усі місця і всіх мешканців дому. А вечором, коли сідають до вечері, починають вечері споживання цієї святої води. Деякі християни, виконуючи піст цього дня, так само, як і перед Різдвом, що цілий день не вживають ніякої їжі, аж поки не закінчиться вечірнє богослужіння і не сядуть до такої сімейної трапези. На трапезі, так як і на Різдво, готуються ті ж самі страви, тобто пісний стіл, ну, обов'язково, щоб була куття. Так традиційно. І саме головне, що в день свята, Богоявлення, коли прийдемо до храму набирати святу воду, виявляти дуже велику пошану до цієї води, бо це святиня дуже велика, яку дарує нам Господь цей день, яка нас освячує, яка дає нам силу боротися із злими духами, взагалі нагадує про те, що все, що ми маємо, і все, що тут в світі відбувається, це відбувається з волі Божої, з Його благословення. Через окроплення цією водою, її споживання, ми через це видиме таке дійство, отримаємо невидиму дію благодаті Святого Духа, яка нас укріпляє. Скажіть, будь ласка, якщо у людини немає можливості потрапити до храму, вона може набрати воду з крана, поставити і вночі набуває освячення, чи ні? Ні. Це все відбувається в храмі при співанні молитов. Але так як сьогодні ми маємо такий період пандемії, то, наприклад, от ми не будемо голосувати ніде там масових заходів на Дніпро, представники нашої церкви, на Правий берег, як ми є раніше їздили, не будемо нічого робити. І дано розпорядження, що святу воду можна буде набрати на протязі і завтра, і післязавтра, і післязавтра. Тобто дано розпорядження, щоб священники освятили дуже велику кількість води, і людина, яка не може сьогодні, хай прийде завтра, післязавтра, щоб теж не було такого навантаження на храми, і цим самим не порушувалися умови карантину. Власне, ось так треба готуватися до Богоявлення, зазначив єпископ Запорізької та Мелітопольської православної церкви України Фотій. Пане Олександре, є питання від Петра. Він цікавиться, чи будете ви, власне, самі купатися, і де зазвичай купаєтесь? Ну, і з огляду, звісно, на карантин. 27 років вже це роблю, і я дотримуюсь цієї традиції, що я до сходу сонця обов'язково купаюся. Так? Наші спасівці також виходять, купаються, діти навіть. І хочу сказати, що карантин карантином, але загартування ніхто не відміняв. Так? Я купаюся постійно, кожного дня, і така в мене спосіб життя такий. Так? І ті, хто мої прибічники, також вони це роблять раз на тиждень, два рази на тиждень, хтось кожного дня, тобто контакт з водою обов'язково. Я підтримую єпископа Фотія і дивуюся навіть. От як наш народ, як віра зберегли отак в традиції, в доступності сучасні знання до води. Ми на 90% складаємося з води. Тому треба блюсти воду не тільки от пити, а ще й в собі. А це значить що? Треба дійсно покаяння певне, певний спокій, розумієте? Треба думати про думки. Я вже казав, що японці дослідили, що під час такого, знаєте, коли сварки, то вода втрачає структуру свою, розумієте? І ідеальна структура, якщо молитва прочитана над водою. Це наукові дослідження сьогодні. Тобто, в принципі, людина може самостійно, якщо помолитися над водою в цей святий день, то зарядити воду. Головне щиро. І хочу сказати, але якщо людина не може це зробити, знаєте, буває таке, для цього потрібен священник, безумовно. Для цього потрібна та людина, яка професійно, умовно, яка це зробить професійно, да? Професійно, з хорошої точки зору. Ви зазначили, що козаки купаються, так пам'ятаю, минулого і поза торік ви спасівці різних поколінь були, пірнали в Дніпро, виставляли фотографії у Фейсбуці, але минулого тижня у Фейсбуці на сторінці першого віцепрезидента вашої організації «Спас» Костянтина Рижова з'явився репост допису історика Сергія Шумила про те, що козаки ніколи не пірнають в ополонку на водохреще. У нас 40 секунд. Добре, сам Костянтин Рижов пірнає в ополонку на водохреще, але, зрозумійте вірно, Фейсбук – це поле для дискусії, тому нехай вони пишуть,
будуть, нехай вони все роблять. Все-таки козаки пірнають в ополонку. Ну, деякі пірнають, а деякі бояться, не пірнають. Козаки, ну що таке козак? Козак – це людина, розумієте? Хоче пірнає, хоче не пірнає. 30 слів або менше навіть, як підготуватися до пірнання? Дуже просто. Насамперед думати позитивно. Да? Єпископ Фотій сказав, постарайтеся не їсти, не пити, постарайтеся дотримуватись поста, щоб розгрузити організм. По-друге, коли ви зайшли все-таки в воду, три рази окунулися там, або один раз, як ви як захочете, обов'язково розігрійтеся. Обов'язково розігрійтеся не просто чайком, ноги в тепло і зробіть рухи. Присідання, 20-30 присідань, махи руками, щоб кров пішла на периферію. І тоді тихенько обітріться, ну, і все, і випийте гарячого чаю, там водички гарячої, і радуйтесь життю. Без алкоголю. Без алкоголю. Да, друзі, так. Пірнати чи не пірнати, знову ж таки, нагадаємо, це вирішувати вам. Нагадаємо, що цьогоріч у зв'язку з карантином обов'язкових таких купань не буде, але все-таки рішення за вами. І як правильно підготуватися до цього, вам розповів президент Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська федерація СПАС Олександр Притула. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».